Всім привіт! Я нарешті сьогодні добрався до свого телефону і знайшов час зняти для вас відео. Для чого я знімаю це відео? Для того, що зараз в зв'язку з ситуацією, яка є в Україні, на превеликий жаль, так, багато людей приїжджає до Сполучених Штатів. Є різні програми, ми зараз ці деталі вдаватись не будемо, але багато людей приїжджає до Америки, особливо багато молодих людей, які зараз намагаються збудувати своє життя в Сполучених Штатах. Так? Отже, я отримую багато запитань у приватні повідомлення на рахунок того, як стати лікарем, на рахунок кар'єри лікаря в Америці і взагалі який процес здачі іспитів. Так, щоб узагальнити все, я вирішив зняти одне єдине відео, яке я можу відправляти для загального ознайомлення. Також ви можете поширювати між своїми друзями. Отже, який процес підтвердження так свого диплому? Я почну з більш такого найчастішого запитання, яке я отримую, це чи важко підтвердити свій диплом? І я дам коротку відповідь і скажу, надзвичайно важко. Так, диплом лікаря в Америці підтвердити надзвичайно важко, оскільки є декілька таких пунктів чи обставин, які потрібно враховувати. Перше, це є конкуренція. В Америці, крім того, що ти здав іспит, потрібно ще потрапити у резидентуру. Резидентура – це є те саме, що інтернатура в Україні, але називається як трошки по-іншому, резидентура. Є дуже велика конкуренція, щоб потрапити, власне, у резидентуру. Враховується багато факторів. Це є перше, ваші результати вашого тестування, рекомендаційні листи, скільки років прийшло від закінчення університету, чи займалися волонтерською діяльністю, чи маєте якісь публікації або наукові дослідження. Так? Але це вже є далі, це вже є пізніше, після іспитів. З чого починаємо? Починаємо з, власне, підтвердження диплому. Саме основне, найосновніше, яке, що потрібно зробити, це є звернутися до свого університету і попросити витяг з диплому. Так? Детальний витяг з диплому, називали колись це вибірка з диплому, але витяг, мені здається, буде найправильніше значенням. Значить, витяг з диплому, який потрібно перекласти на англійську мову та нотаріально завірити. Витяг з диплому – це буде підтвердження вашої освіти, тому що ваш додаток до диплому і ваш сам диплом, в принципі, значення великого не буде мати в плані підтвердження диплому. Так? Отже, поки ми замовляємо витяг з диплому, щоб в зв'язку, раніше це займало дуже багато часу, при теперішніх обставинах це, напевно, займе ще більше. Після того, як беремо витяг з диплому, починаємо працювати над анкетою. Так? І, власне, є веб-сайт, називається ECFMG, куди ти заходиш і дивишся на... є дуже багато там є пунктів, так? І, власне, дивимося на підтвердження US, на підтвердження medical диплома, так, на підтвердження свого лікарського диплома. Коли ти зайдеш туди, тебе скерує на, називається OWA, це є Online Web Applications, де ти почнеш заповнювати, власне, свою анкету, так, і ти почнеш говорити, коли ти закінчив навчання, ти почнеш свої паспортні дані в загальному тому подібне. Після того, в кінці тобі прийде форма, яку теж потрібно заповнити, приклеїти фотографії, нотаріально завірити та вже почекати на свій витяг з диплому з України і все разом відправити до ECFMG у Філадельфію. Саме підтвердження диплому займає приблизно 3-4 місяці, залежно дуже багато від того, як зашвидко все тобі підтвердять в Україні. Так? Тому потрібно дати на це трохи часу. Взагалі від тебе вимагається тільки заповнити анкету і замовити диплом в Україні, і потім віднести його на переклад та нотаріальне завірення. В цей час, поки цей весь процес відбувається, ти можеш починати готуватися до іспитів. Зараз поговоримо, які іспити взагалі
потрібно здавати, щоб підтвердити свій диплом лікаря. Значить, є два обов'язкові іспити, які потрібно здати перед тим, як ти будеш подаватися в свою резидентуру. Отже, перший іспит називається Step 1 або Крок 1. В Крок 1 або в Step 1 входять всі базові дисципліни, такі як анатомія, фізіологія, патофізіологія, фармакологія, біохімія, біостатистика, соціальна медицина, психіатрія, тому подібне. Щось, можливо, не згадав. Але тут є теж нюанси. Все залежить від того, коли ти закінчив університет, як ти звертав увагу на базові дисципліни. Фактично, на мою думку, тут потрібно все перевчити з нуля. Так? Я не дуже сильно звертав увагу на базові дисципліни, коли я вчився в університеті. Направду, всі ми маємо, всі ми чекали клінічних дисциплін 4-го курсу, 5-го, 6-го. На перших трьох курсах не дуже зверталася увага. І взагалі фізіологія важка по своїй натурі, так, фармакологія важка по своїй натурі, а тепер уяви, ти маєш це все вивчити англійською мовою. Тобто в моїй голові я мусив це все перевчити українською мовою, тобто зрозуміти достатньо українською мовою. І коли я вчився, я багато разів, коли читав англійською, ще повинен був відкривати українську фізіологію чи українську анатомію і передивлятися все це ще на українській мові, а потім на англійській мові. Це перше. Друге. Мова. Сама по собі мова є англійська. Більш-менш багато хто володіє англійською мовою, але ми говоримо про медичну наукову термінологію, так, де ти повинен розуміти анатомічні терміни, фізіологічні терміни, патологічні терміни, тому подібне. Так? Тобто це є другий такий важливий момент. Третій, це є, не всі мають 100% час лише вчитися. Наприклад, я мусив працювати кожен день своєї підготовки, так, тому що потрібно було оплачувати свої курси, оплачувати матеріали, оплачувати підготовку. І, підводячи підсумок до цього, скажу, все коштує гроші також. Зареєструватись на іспит коштує гроші, підтвердити диплом воно коштує теж. Здавати для здачі іспиту треба підготуватися, мати якісь матеріали для підготовки чи курси, і воно все теж коштує гроші. Добра новина для студентів. Перший іспит тепер вже не є бал. Це вже тепер є здав, не здав. Раніше, коли ще я здавав, і до минулого року, це було трьохзначний бал, який диктував, в принципі, в яку інтернатуру ти можеш йти, в яку ти не можеш. Тобто диктував твою конкурентну спроможність. Зараз вже є тільки здав, не здав, тому трішки, можливо, легше, але про це я поговорю пізніше. Це вже є більш такі специфічні деталі. Другий іспит – це є все твоє клінічне. Хірургія, внутрішня медицина, акушерство, гінекологія, медицина невідкладних станів, педіатрія, тому подібне. Він вже є набагато легшим, результат є трьохзначне число. Багато хто зараз звертає увагу, власне, на результати цього іспиту в порівнянні до результатів першого іспиту. Він є трішки легшим, як я вже сказав, так? І, можливо, займає трішки менше часу на підготовку та менше ресурсів. Далі, раніше був екзамен, який називався Clinical Skills, це є практичні навики, але зараз з ковідом його скасували, так? Тобто зараз є 5 різних шляхів, якими можна підтвердити, що ти маєш достатньо Clinical Skills, так, своїх клінічних навичок. Це вдаватися я зараз не буду, я можу зняти на це окреме відео. Але це тільки таке загальне уявлення, як готуватись до іспиту. Я під відео поставлю посилання на сайт, на якому ти можеш подивитися, власне, як підтверджувати диплом крок за кроком, а також побачити якісь пробні, безкоштовні питання на іспити. Тобто, дивлячись на пробні іспити, ти зможеш зрозуміти або отримати відчуття, так? Що тебе будуть запитувати на іспитах. В загальному, як я сказав, іспит досить важкий, але чи можливо, звичайно, я є прикладом того, що можливо здати, можливо добре здати, можливо потрапити в хорошу інтернатуру. Сьогодні, до речі, у мене останній день першого року інтернатури, офіційно завтрашнього дня я вже є резидентом другого року. Це є велике досягнення. Перший рік називається рік інтерна, так? Дуже важке. Я вам розповім колись окреме відео. Я сьогодні, мені навіть важко повірити, що я оглянув свого останнього пацієнта в ролі інтерна.
а вже завтра я буду в ролі старшого резидента. Про специфіку резидентури ми з вами можемо поговорити пізніше, але перше це є ідіть на сайт, починай реєстрацію, починай замовляти диплом свого університету і тому подібне. Як починати підготовку? Теж я, напевно, би зняв на це окреме відео, але я не маю жодного зв'язку з школами, які готують до іспитів. Взагалі я сам готую, я сам викладаю курс підготовки до іспитів, але я не викладаю в жодній школі, я викладаю лише один на один студентами, і я не працюю з початківцями. Я переважно працюю з студентами, або які вже трішки мають базу, або якщо це початківець, я тільки привожу, даю якби настанови, як правильно готуватися, які ресурси використовувати, але я не викладаю, не читаю лекції для початківців. Це займає дуже багато часу, зараз в мене з інтернатурою не вистачає цього часу. Але я викладаю протягом 3 років зараз вже і можу дати загальний огляд підготовки для студентів, які закінчили університети поза межами Америки. Перше, я вважаю Каплан. Багато хто не любить Каплан, всі говорять, що забагато інформації, але Каплан тобі допоможе хоча б зрозуміти, що тобі потрібно знати. Я би брав Каплан як базу. І, напевно, не сидин сам не вчи Каплан. Візьми курс онлайн. Онлайн-курс, я не пам'ятаю, які ціни зараз. Коли я вчився, мені здається, було $3000 за півроку. Ціни можуть змінитися, тому, будь ласка, піди на сайт Каплану, купи курс онлайн, тобі прийдуть книжки, тобі прийде онлайн QBank, де ти зможеш практикувати тести, ти будеш мати онлайн-лекції, по яких ти можеш вчитися. Я зрозумів, що просто читати без пояснення, коли хтось мені не пояснював збоку, було достатньо важко. Тому йди на сайт Каплану, подивися, які там ціни, замовляй, там, здається, теж можливо брати на виплату і починай вчитися. Я потратив, напевно, більше 20 тисяч на все доларів, на всю свою підготовку, але воно того вартує. Воно того вартує, звичайно, відробиш. Будеш лікарем, навіть будеш резидентом. Все відробиш. Але основне – це почати процес. Тому кому потрібно, будь ласка, йдемо на сайт, починаємо процес, якісь питання в Instagram можеш писати під коментарями. Я буду старатися більше інформації викладати тут. І в мене також є TikTok, який я не дуже зараз веду багато, але почну, де я теж буду говорити багато про інтернатуру і про підготовку до іспитів, але це буде англійською мовою. Але будемо чесними, відвертими самі собою. Англійська мова мусить бути, must be. Без англійської мови важко буде здати будь-який іспит. Я зараз маю студентку, яка почала вчитися десь, може, 1.5 року тому до іспиту, ніяк не може здати, але вона не може прочитати питання. Студентка говорить іспанською мовою, вона досі не розуміє достатньо перекладу і значення питання, тому мова буде дуже важлива. Добре, якщо якісь питання, будь ласка, пиши під відео, буду ще знімати. І моя така, напевно, основна порада. Почати дуже страшно, надзвичайно страшно, так? Невідоме. Мені, коли я починав вчитися, здавалося, що я ніколи не дійду до цього моменту, коли я скажу, що я лікар, так? Але я вже рік як лікар в Америці, так? Я вже рік як в резидентурі, і мене кличуть доктор Марчук. Тому здається, що страшно, здається, недосяжно, але я знаю, що я зміг, і ти зможеш. Тому питай, коли що потрібно, і успіхів!